На мості через річку Збруч зустрічаються делегації Хмельницької та Тернопільської областей, обмінюючись короваями. А далі розпочинається найцікавіше – стяг довжиною 3 кілометри. По 1500 метрів на територію 2 громад розтягується по периметру. Серед охочих тримати прапор і тутешні жителі, і представники влади. Усі з сертифікатами учасників встановлення рекорду України у руках. День незалежності, день прапора, день соборності – це ті моменти, це ті дати, які дійсно об'єднують наших людей, наш народ. У нас колись прадідусь відстоював і відвоював ще незалежність України ще в 40-х роках і був засуджений на 25 років. Тому ми сьогодні тут, на цьому святі, і для нас це свято, це дуже має велике значення. Прапор є для нас сакральним, так, і святим. За нього не одне покоління віддавало своє життя, проливало кров, щоб ми сьогодні його могли підняти над нашими головами, над нашим небом. Ідея встановлення нового національного рекорду на цьому місці символічно до Дня прапора та Дня народження нашої країни виникла під час зустрічі представників 2 регіонів у День Соборності. Та й локація обрана не випадково. Колись в давнину, ну так, років 100 тому, це був кордон між Австро-Угорщиною і Російською імперією. І українці жили розділені 2 імперіями. А зараз це вже символізує єдність українського народу. Зафіксувати рекорд та оголосити результати акції приїхала представниця Книги рекордів України Світлана Левус. З нагоди святкування 30-ї річниці незалежності України було зафіксовано новий рекорд. А саме, презентовано найдовший прапор єдності українського народу у вигляді стрічки у кольорах державного прапору України. Окрім того, учасники дійства вшанували пам'ять командира УПА Романа Шухевича, а 300 дітлахів із Гуківської та Скалаподільської громад одночасно виконали гімн України.